Свою любов до рідного міста айтішники вирішили висловити саме в такий спосіб. Показати нові розробки, похизуватися напрацюваннями, здивувати досягненнями. Зібралися ж на святковий фестиваль школярі, студенти вищих усіх рівнів акредитації, викладачі, науковці. Бо без IT-технологій прогрес сьогодні неможливий. Інформаційні технології на сьогоднішній день можуть стати серйозним стимулом для розвитку регіону. Сьогодні життя таке, що вимагає, аби наші вже випускники загальноосвітньої школи були конкурентно спроможні на ринку праці в першу чергу. І незнання сьогодні і невміння використовувати IT-технології, запроваджувати, працювати за даними технологіями, це, звичайно, я вважаю, що це не на часі. А для школярів, студентів та їхніх потенційних роботодавців у недалекому майбутньому такий фестиваль – ще й нагода презентувати одне одного. Приємно, що долучилися до нашої ярмарки виставки і IT-компанії, які є в нашому місті, працюють на український ринок, а також і на закордонний ринок. І вони також бачать потенційних своїх працівників, це серед сьогоднішніх школярів, що працюють у даному напрямку. Стосовно працевлаштування, то викладач Хмельницького національного університету не без обурення констатує, лише мізерний відсоток студентів вишу залишається в Україні, а кращі з кращих, на жаль, піднімають економіку інших держав. Це не проста конкуренція, це не конкуренція в рамках України, це конкуренція в рамках світу. І ми можемо сказати, що починаючи з нашої освіти, яка конкурентна з самими потужними університетами світу, тому що наших студентів, наших випускників наймають компанії всього світу для роботи, і вони виконують замовлення. Усі представлені на фестивалі винаходи заслуговують на увагу. Щось із ноу-хау тільки-тільки матеріалізувалося, а щось уже дає суспільству реальну користь. Викладачі і студенти політехнічного коледжу демонструють отакий годинник та роботів у проекції на екрані. Непосвяченим у таїнства IT-технологій збагнути роботу механізму важко. Перше в області використана платформа Arduino. Це мікроконтролер зі своїм власним програмованим інтерфейсом і можливістю програмувати його через комп'ютер на мовах високого рівня, тобто на C++. На цьому ми можемо зробити все, що завгодно. Роботів, верстати з програмним управлінням, опитати будь-які периферійні пристрої і на базі них зробити будь-що. Сигналізації, датчики руху, датчики вологи, температури і так далі. А ця українська компанія з англійською назвою задля виходу на міжнародну арену уже надає конкретну допомогу широкому колу споживачів. До прикладу, водіям. Щоправда, не всім, лише тим, у кого є відповідні пристрої. Цей проєкт так і зветься «Дороги України». Всі дані, які ми збираємо, вони врешті-решт надаються в Міністерство інфраструктури, щоб можна було відслідковувати поточний стан доріг. Плюс ми надаємо користувачам дані про стан доріг, і вони можуть будувати свої маршрути кращими дорогами. Це, можливо, займе трохи більше часу, але це не вб'є їх машину. Чи цікавився «Укравтодор» роботою вашої компанії? Наразі я не знаю, але перемовини були вже на рівні Міністерства інфраструктури. Хмельничанам, котрі без комп'ютерних новинок свого життя не уявляють, фестиваль варто було відвідати. Адже такі невеликі та навіть кумедні винаходи згодом стають невід'ємною частиною нашого життя. Світлана Поробок, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.